Дмитро Казанцев показує колекцію монет з Нейзільберу, які український монетний двір почав карбувати з 95-го року. На них видатні історичні постаті, міста, пам'ятні дати, тварини і рослини України. Найдорожче його серцю, говорить колекціонер, монета Меджибіський замок, бо до неї Хмельниччину на грошах не відображали. Спільно з Укрпоштою, з замком Меджибіж, ми випустили першу таку монету про Меджибіжський замок. Спілка колекціонерів подала заявку в Нацбанк, вони приїхали, подивилися і випустили дві – з ніклю і срібла. Потім вже випустили монету – 100 років університету Огієнка і Хмельницька область. Номінал таких монет – гривня 2 чи 5. У банках вони коштують більше 100 гривень, каже Дмитро, який розповідає, не всі знають справжню вартість цих гривень. Маршрутки смотриш. Буває, десь в маршрутці дивишся, передають такі 5 гривень за проїзд. Я прошу, давайте поміняємось. У колекції значків суто пов'язані з історією Проскурова і Хмельницького. А ще Дмитро – бірофіл. Він збирає старовинні пивні пляшки, етикетки та щороку зустрічається на зльотах з бірофілами всього світу, яких, каже, сотні з різних країн. І колекційний матеріал броварень на території теперішньої Хмельницької області для них – Клондайк. Бо пиво варили, додає Дмитро, щонайменше у 20 населених пунктах. Про це він написав книжку та видав її. А цим світлинам понад століття, розповідає колекціонер. На них – заможні проскуровчани, які могли дозволити собі фото в ательє Ейзимонича, Юргелевича, Шварца, Зембліта, Шустера чи Голованевського. На звороті кожного фото – фірмовий знак фотографа. Є в його колекції і давні світлини Проскурова. Це міська рада. Це міська рада. Бачите штахетничок, який цікавий. А це військомат на залізничному переїзді. Поштово-телеграфна контора була. Старовинні фото колекціонер видав власним коштом у вигляді листівок. Він додає, саме в такому вигляді друкувала світлини з відісланих в Америку плівок фірма «Кодак» на початку 20-го століття. За кожну таку фотографію чи листівку колекціонер заплатив гроші, скільки – не говорить. На тому все і тримається. Є в людини пристрасть до чогось, і колекціонер готовий з себе останню сорочку зняти, щоб отримати цікаву йому річ – придбати ту перлину, якої немає в його колекції. Найбільше, говорить колекціонер, його цікавить історія Проскурова. У нас є що показати. Кам'янець, Меджибіж і маленьких містечок скільки. Адністер, Абакота. Як так можна не цікавитись? У минулому році, розповідає Дмитро, подорожував із однодумцями областю не менше 50 разів у пошуках нових цікавих місцин. І знайшов біля Бакоти на березі Дністра печеру. Сталагміти, кажани, а дороги нема. Ну і як туди дістатись? Захоплення до колекціонування, каже Дмитро, у нього з дитинства. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.